зовсім не складно заплутатись у заявах українських політиків та оцінках експертів. Як ви вважаєте, куди ми йдемо зараз? Ой, ну це дуже смішно. Це перша цитата, яка прозвучала, знаєте, одною сракою на два праздники звучить, типу, і туди, і туди. Ну, як на мене, то це все так очевидно, коли кажуть, а що нам чекати там від Митного Союзу? Там чи... Ну, чуваки, в нас 300 років, більш ніж 300 років була вже ця тісна співпраця з Росією, вже що чекати, то зрозуміло. Тобто тут якби історія таких постійних якихось зрад і кидалов, тобто, і якщо там, ну, раніше, в мене просто дуже багато якихось зараз думок, і остання наша співпраця, це була в плані Радянського Союзу, і бачимо, це, якщо це було ідеологічно, то зараз це мається на увазі якийсь співпраця вже на економічному рівні. І якщо ми хочемо потрапити в щось таке темне і, ну, не знаю, загалом, якщо ми хочемо, щоб нічого не змінилося і це загнивання продовжилося далі з такою ж динамікою, так, нам дійсно треба тоді з братіями і близькими по духу залишатися. От, але насправді, ну, якось хочеться процитувати вкотре Бісмарка, який сказав, що будь-який договір з Росією не вартий навіть паперу, на якому він був написаний. По-моєму, це дуже добре підсумовує. Але в тому випадку, куди нас ведуть в даному випадку, куди рухаються українські можновладці зараз? Вони навіть Азаров, в принципі, розуміє, що треба це вже навіть Азаров розуміє, що все-таки рухатися треба в бік Європи. Ясно, що їм, ну, по-моєму, все-таки підпишуть, так, у Вільнюсі, так чи інакше, цей agreement. Ну, не знаю зараз, про що, власне, така велика дискусія, але Україна значно більше зацікавлена в європейській спільноті, аніж європейська спільнота в Україні. Ну, і я не є експертом з економіки, наприклад, але я просто дивлюся на все це з позицій такого нормального, адекватного українського громадянина, так би мовити, на хлопський розум. Що мені цікаво, чи брати участь у великій грі, де, ну, скільки там, 17 трильйонів доларів, по-моєму, так, капітал, який є ЄС, чи брати, і немає господаря, тобто там будь-яка країна є достатньо рівноправною, ніж брати участь в якійсь маленькій грі, де лишень 2 трильйони доларів, але завжди лишається цар-батюшка Путін, от, і залишається знов під владою царя. Ну, якби тут навіть не треба кричати, що там наші діти, подивіться, там вони мають майбутнє, тут просто треба включити голову і, ну, якось бути при пам'яті, щоб розуміти, що в який бік треба рухатися. Ну, для багатьох українців асоціація з ЄС – це насамперед безвізовий режим. А так, для вас особисто? Для мене також це безвізовий режим. Звичайно, є в тебе вибір. Я нічого не кажу, такі країни, як Білорусія, Казахстан, Вірменія, вони також прекрасні. Але, по-перше, я там вже всюди була. По-друге, я все-таки швидше поїду в Берлін, ніж в Кострому, якщо в мене б був такий вибір. Ну, хоча, да, в Костромі я не була. Туди я також. Там Соловкіші також прекрасні, дуже цей. Ну, взагалі, так, це, ну, перш за все, для мене це є більший ступінь свободи. Тобто, це зовсім інше суспільство, орієнтоване на якісь на цивілізовані цінності, на те, що, ну, мати нормальну освіту, мати там доступ до цього вільного переміщення. І, от, знову ж таки, там в Данії, якщо я не помиляюсь, прем'єр-міністр їздить на роботу на велосипеді, а в нас мажори збивають людей і їх за це не карають. Ну, тобто, це насправді такий вибір між нормальним поступом світовим і середньовіччям, де от дуже багато, на жаль, людей в своїй свідомості знаходяться. Оце наша віра. Ну, як можна про це говорити? Що, ну, я розумію, це за часів Богдана Хмельницького, щоб можна було казати, що, ага, там десь в Білорусі десь провели наші війська, бо в них та сама була віра. Ну, але зараз базуватися на тому, що там вони православні, ну, це, звичайно, дуже сумно, тому що це також електорат. Але всі ці маніпуляції, які визначають наше з вами майбутнє, ну, майбутнє маю на увазі людей, які хоч трохи вміють аналізувати інформацію і розуміти, що краще, то це якось неприпустимо. Але війна ведеться, війна інформаційна, і дуже добре, що є такі програми, як ваша, взагалі є ініціативи, їх небагато в Україні, але які доносять адекватну інформацію до людей. Підписання угоди про асоціацію сьогодні є питанням не зовнішньої, а внутрішньої політики, вважає міністр закордонних справ Леонід Кожара. Окрім того, за його словами, що МЗС і далі має намір розвивати співпрацю у східному напрямку до зони вільної торгівлі з Росією та Митним Союзом.
Створення зон вільної торгівлі одночасно з обома міждержавними утвореннями підвищить геополітичну та геоекономічну роль Києва у світі, вважає міністр. Красиво звучить. Так, це красиво звучить, але треба порівняти знову ж таки, який ринок збуту. Тобто, якби я була таким нормальним, мінімально розумним олігархом, я думаю, що вони люди не дурні, якщо вони такі гроші, то ти можеш знову ж таки вибирати 25% ВВП світового, це все-таки ЄС, і тільки 3% оцей от Російський Союз, 8 разів менше. Чи можна йти в Європейський Союз і Митний Союз одночасно? От нашому пану міністру видається, що можна. Вибачте, я знов повторюсь про одну дупу, яка намагається на два стільця сісти. Мені видається, що це не можна, тому що Україна є членом WTO, так, господи, і, по-моєму, через це ми якесь, ну, я знову ж таки не експерт, але мені здається, що це нам не дає право долучитися і до того, і до того. Чи не права? Наскільки я розумію, пан міністр, вони розглядають всі можливі інтеграційні процеси, до яких може долучитися Україна, як те, до чого вони хочуть долучитися справді. Але ви зараз того не впевнені, що ви того бажаючи, опинилися по один бік барикад зрадником пана Путіна, Глазівим. В Росії досить однозначно пояснюють, може бути лише один вектор, ось що сказав радник Сергій Глазів. И Николай Иванович Азаров прекрасно знает, что подписание соглашения об ассоциации с Евросоюзом будет означать необратимое, глубокое и длительное ухудшение торгово-экономических отношений с Россией. По мере того, как Украина будет обнулять импортную пошлину на те или иные товары, возимые из Евросоюза, таможенный союз будет вводить таможенный тариф на товары, которые импортируются с украинской территории. Зачем Николай Иванович Азаров вводит в заблуждение свое правительство, сам себя, свое руководство и Украину в целом, я понять не могу. Як ви оцінюєте? Я в жодному разі не з одного боку барикад із ним. Маю на увазі, що це шантаж. Просто грубий, тупий шантаж. Таке саме, як було з газом. Як можна хотіти щось мати спільне з цими людьми? Тут можна тільки ампутувати будь-які наші зв'язки, обрізати. На жаль, в Україні таке не дуже везуче геоположення, що постійно ми знаходимося між цими двома вогнями. Але тут же, друзі, треба вибирати. Хочете мерседес за нормальною ціною, чи хочеш на ладі їздити, каліні російські? От. Можливо, ми неправильно зрозуміли позицію пана Глазєва. Вдається, що він турбується перш за все про українців. Украина уходит на европейские технические регламенты. То есть украинскому производителю придется конкурировать с дешевыми европейскими товарами, которые субсидируются, как известно, особенно продовольственные, и в то же время переходить на европейские технические регламенты. И это все нужно будет сделать всего лишь за 2-3 года. Для нас вообще непонятно, как Украина дальше будет балансировать свою торговлю. Ну та ми ж бідні сироти, ну куди ж ми ото без Росії підемо, щоб нас за ручку не взяли, розумієш, старший брат. Ви згадайте, як вони в 2004-му бідні казилися, що скільки вони для нас зробили, а ці гади хохли знову захотіли якоїсь своєї незалежності. Ну це дуже смішно. По-перше, одною з головних статей експорту українського є агрокультурні сільськогосподарські товари. По-друге, будь-який поступ, будь-яка еволюція, вона завжди якось сумісна із якимось неприємності. З болем, ну, тобто, але це так чи інакше розвиток. І подивитися там, ну, ту саму Польщу, яка там спочатку також там стогнала, і всі казали, що ой, так дуже все важко. Ну, подивитися, в якій вони зовсім відмінній ситуації зараз, там, якщо порівнювати наші приблизно однакові ситуації там в районі 89-91 року, так, коли там у нас, то, наскільки це все змінилося. Ну, і товари, вибачте, я розумію, що це дуже прекрасно, є багато людей, прихильників білоруських продуктів там з маркою СССР, але скільки ж можна? Ну, тобто воно не настільки прекрасне. А щоб купити якийсь елементарний там сир французький, чому я повинна тут платити втричі більше, ніж я там заплачу за нього в Німеччині? І Україна там, ну, це нормально. Ти експортуєш те, що в тебе є достатньо нормальне. І я б не сказала, що там є дешеві товари, але ну, вони нормальні для їхньої зарплатні. Я зовсім хаотично висловлююсь, ні, зараз. І якщо просто подивитися це співвідношення, українська середня зарплата і українські ціни на продукти, які вже достатньо високі. І там, наприклад, німецька чи французька зарплата і їхні ціни на продукти, вони за цю зарплату можуть купити значно більше, ніж можемо ми своїх так званих дешевих. І вони нас, вибачте, далеко не дешеві, навіть наші. Я порівнюю свій споживацький кошик, скільки я де-небудь в Берліні витрачу, навіть в органічному магазині, де, наприклад, ціни там на продовольство вищі, там я дбаю про дітей, я там хочу купити щось таке органічне і прекрасне. І скільки я за це заплачу тут? Тобто в якомусь там дуже посередньому супермаркеті. Якість буде там вища і ціна буде, ну, ціна буде відповідно незначно
незначно вище, чи, можливо, навіть нижче, ніж тут. Якщо вище взагалі. Так, якщо вище взагалі. І, ну, і в Україні є достатньо хороших продуктів, високоякісних. Моя подруга Юля Савостіна для Діло.UA, до речі, робить цей експеримент. Вона живе рік лише на товарах українського виробництва. І вияснила, що тут є абсолютно все. Від устриць там якихось розкішних до дешевих зубних щіток. Тобто Україна виробляє практично все. Просто щось, ну, не всі про це знають. От, не треба нас недооцінювати. Це наша вічна біда. Тим часом радник російського президента розказує, які бонуси може отримати Україна, вступивши до Митного союзу і відмовившись від ЄС. Якщо Україна йде к нам в таможний союз, вона одномоментно отримує улучшення условий торговлі майже на 10 мільярдів доларів. Вона отримує російський газ в 3 рази дешевле, ніж зараз. Вона отримує нефть без експортних пошлин. Вона отримує свободний доступ на російський ринок продовольчих товарів без санітарного ветеринарного контролю. І вона обретає можливість сформувати нашу общу стратегію розвитку. При цьому Україна не лишається суверенітету, оскільки всі рішення в нашому таможному союзі приймаються консенсусом. Чому ви готові так безапеляційно відмовитися від всіх цих благ. Третій дешевший газ. Ну. Ну, знову, бачите, вони постійно нас шантажують оцими своїми приманками. Мені згадуються якісь цитати людей, що із серії, там, пане Путін, я готова сидіти вдома там, просто в трьох шубах, ніж віддавати вам гроші. Ну, і мій тато казав, я буду краще пити українську горілку, ніж платити за російський газ. Чесно кажучи, я готова платити за хороше французьке вино з більшою радістю, ніж за російські які-небудь портвейн, три сімерочки. Ну, я не знаю, що вони там, якщо взагалі там щось таке виробляється. От. Ну, і це якесь таке без санітарного контролю. Ну, людина якусь таку маячню насправді говорить. Як можна взагалі щось кудись видавати без санітарного контролю? Ну, і тут насправді не лише це, якщо вони кажуть, що це лише стосується мита, хоча зараз себе переб'ю. Це вже, по-моєму, в Казахстані і в Білорусі були протести, тому що якщо ти береш оце внутрічоковий, оцей нещасний продукт в цих нещасних країнах, які виробляються безмитно, то відповідно ціни на все імпортоване, вони ще виростають. І люди, які звикли купувати там дешевий китайський продукт якийсь, а він також став недоступний і, в принципі, немає замінників дуже багато в Китаї зараз. Абсолютно майже все виробляється. От, це буде також, тобто буде подорожчання. Це не тільки в нас раптом щось стане дешеве. Якщо тут стане дешевше, то все імпортоване, включно з якимось китайським і не товарами люксу, воно стане дорожчим. До цього треба бути готовим. Також. Люди, яким не дуже подобається ЄС, тим часом збирають стадіони. Ну, не стадіони, а стадіон «Старт» в Києві. Не повний стадіон, а половину трибуни заповнили, вимагаючи референдуму про Митний союз. Ого. І з іншого боку, дуже активізувались російські, проросійські громадські організації, але вони борються не за Митний союз, а проти прийняття так званих антидискримінаційних законопроєктів, які вимагаються для вступу до ЄС. Слухаємо. І Росія показала всьому міру, вона сьогодні руководить міром. Вона руководить, і нам потрібна країна, яка нам близька по духу, а не з нами браття, правильно? Да. І нам потрібна, у нас єдина віра, у нас єдина корні. А ми йдемо в США, яка порабощає мир. Коли говорять зазвичай про так званий східний вектор, чомусь постійно згадують про релігію. Чи здається вам, що ось на сьогодні релігія може стати тим об'єднавчим фактором, який, власне, під гаслом якого можна кудись піти? Боже, ну, якщо б ми жили в середньовіччі, то так, звичайно. Але це 2013 рік, церква давним-давно відокремлена від держави. Про що ми говоримо? Це маніпуляція, це один з елементів інформаційної війни, як я це називаю, УПЦ, МП, ФСБ. От, приблизно це так все відбувається. Я не буду навіть говорити, ну, на рівні якого маразму все це є, що свічі куплені вне храма вважають це недійсвітельними, типу, і все таке інше, і там із серії, що Ісус сказав всіх там автокефалів і греко-католіків, там, типу, згорять вони в вогні, зжечь, і мені дуже печально тут інше, що ці всі бабусі, які збираються цими антигей-маршами, чи там проти абортів, якісь такі ці всі історії, вони віддають свою копійчину, і копійчина йде в Москву, і вони навіть не думають, що це вони, ну, воно фактично все ось це, в принципі, експорт бабусиних грошей, він теж відбувається. У мене раз був дуже такий смішний
смішний от, анекдотичний випадок, коли я стою в черзі в магазинчику продуктовому, і заді мене ж такі дві злаври богомольні бабульки, які там говорять, що от і пойдем покаянним, типу, якимось ходом, вже ж взяли там всі ці дозволи проти абортів. Типу, от люди вирішують, що вони. Ну, і я вже така готую тираду сказати, ну, бувають різні ситуації, там не може вона дитину годувати, чи вона жертва зґвалтування, чи чого ви маєте за жінку і вирішувати, що їй робити там своїм тілом. І тут в мене на касі вибивається моя цифра, я там якусь морку купувала 6,66, я думаю, все, якщо я зараз звернуся до цих бабусь, то мене тут же десь, напевно, що закидають камінням і будуть спалять. Праві, так. І тут дуже сумно, що у нас, наприклад, коли якась така явна йде атака проти людської свободи, там, ніхто не звертають увагу, приходить якась купка оцих самих студентів, активістів, яких я вже бачу з 2004 року, вже примількались, ми всі, що називається, один одному, але якщо там якийсь десь гей-парад збирається, чи от аборти, то люди, а чи паспорти електронні, то всі от ідуть. Це якесь дуже, ну, дійсно російське явище. Я собі, ну, не можу уявити якогось такого українця абстрактного, який такий дурний, йому нам навішали на вуха, і він іде з цими хоругвами, такий весь печальний, і от намагається вибороти, що розумієте, якщо тут всі будуть у нас ці, типу, от, давайте битися там проти геїв, тому що інакше нас накриє ураган Катріна. Це теж, типу, от там у них в Америці, типу, от таке все бувало, і через це в них там якась біда. Ну, це, ну, розумієте, тут це настільки якось сумно, що це навіть не хочеться аналізувати, ну, бо в принципі, всі люди дорослі і розуміємо, що нагло використовується якась така, ну, найменш захищена свідомість у цих от бабусь, в яких там в когось замінив телевізор священника, а хтось ще ходить ножками до церкви послухати, що ж там батюшка каже, і якщо, не дай Бог, без хусточки, тут би вижнуть, і ти будеш проститутка, типу, в той близькі. Але якщо йдеться все ж таки про геополітичний вибір країни, то тут говоримо. Ну як, ну ні в якому разі не можна. Там в нас в Україні скільки є різних. А з якою ознакою можливо таке об'єднання геополітичне, от глобальне, там інтеграція в інше, там наддержавне утворення фактично? Ну, тільки на тому, що людина, давайте так, якщо треба вже якісь архетипи задіювати, так, типу щось таке, що там вище нас, то, напевно, найлегше тиснути на дітей. Ви хочете, щоб ваші діти краще їли, ходили в кращий університет, мали краще майбутнє і могли якось там, ну, вирватися там за порочне коло того, яке в нас от, з цими візами і всім іншим оточили. Тобто, якщо потрібна якась сила, то тільки, от, напевно, тиснути на те, що діти, наше будуще, тому що люди дуже часто вже звикли, на жаль, за цих умов махати на себе рукою, типу, та, я вже якось доживу, а діти, ну, таке. Тобто, ну, якщо не на свідомому виборі, тому що, ну, дивіться, ну, переваг купа, там, починаючи від іпотеки, де там в Україні 21%, і ти собі, молода людина, в принципі, не може купити квартиру, або там, хіба що в рабство вічне ставати. Знову ж таки, думай про це наперед. Ти хочеш, щоб твої діти жили там в власному житлі? А в Польщі це там 5%, якщо я не помиляюся, я цифри так згадую. Там, жоден з українських університетів зараз, із російських, не входить там в 200 найкращих світових університетів. І, знову ж таки, якість їжі, там, якість того, що, ну, як в більшості європейських країнах вода з крана краще за ту, яку ми, ні, можна сказати, тебе не ображаю, краще за ту, яку ми купуємо у пляшках собі. І просто якісь такі звичайні факти. Я, наприклад, як мама, я хочу, щоб мої діти жили в кращих умовах. Але в той же час, поки що я тут, хоча діти мають за батьком право кудись виїхати в кращі умови, тому що мені не байдуже до таких самих людей, як я, які лишаються тут, які щось можуть змінити. І дуже сумно, що нас все-таки менше, ну, судячи з результатів виборів, наприклад, що людей, які, ну, це ж наші браття, на жаль, вони лишаються в більшості, і вони ходять з більшою охотою на вибори і на все. Тобто тут, знову ж таки, є елемент нашої провини, ми недостатньо активні. Треба просто хоча б з цими бабусями по-людськи намагатися, наскільки це, поговорити і донести до них інформацію, що це буде тобі краще, подивись на свою пенсію, подивись там на пенсію якогось пересічного фіна, і як ти повинен принижуватися тут, пропрацювавши все життя своє, якщо вже до старих людей звертатися, і рахувати копійчину до копійчини, хоча ти працював, ти заробляв, і як собі спокійно можуть жити в Європі старенькі люди, які подорожують, нарешті там дивляться світ. Для кожного можна знайти свій аргумент. І для молодої людини, яка вступає в вуз, і для матері дітей, і для бабусі, ну, і для маленьких дітей, звичайно, їм і тут садок є, і там. Але, наприклад, там у Франції, якщо якісь ясла дивитися, то там це просто діти, які їдять там дорблю чи камамбер на сніданок, бо це затверджена державна програма там. Ну, і що там... Що про це говорити? Ви слухаєте програму «Молодь плюс» з Іриною Карпою. Говоримо про те, що крутіше ЄС, чим Митний Союз.
Молодь Плюс – програма для молоді і не тільки. Як аргумент на підтримку підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом розглядають, використовують пакет цих модернізаційних законопроєктів, які мусить прийняти Україна для підписання асоціації. Але видається, що асоціацію Європа підпише навіть тоді, коли Україна виконає далеко не всі вимоги, які до неї висувалися. Чи це не можна вважати політикою подвійних стандартів Європейського Союзу, який якраз заперечує будь-яку політику подвійних стандартів? А стосовно чого умови? Стосовно Тимошенко мається? Стосовно Тимошенко, стосовно антидисків. Там величезний список, і щось український парламент не дуже поспішає виконувати всі ці вимоги, а часу лишилося зовсім небагато. Ну так, але мені важко зараз сказати, чи вважати це політикою подвійних стандартів. Я особисто також підтримую абсолютно кожну вимогу Євросоюзу, тому що все це стосується, перш за все, прав людини. От, і... Ну так, напевно, треба було би дотиснути політиків, щоб вони виконали це все. Тому що якщо... Але все одно у нас же далі там же купа, по-моєму, рівнів, так, цієї інтеграції є. Так. Чи інакше ти, як ти в комп'ютерній грі проходиш кожен якийсь там новий левел доступу до цього всього, щоб... Спробуємо долучитися до цієї комп'ютерної гри у листопаді. Ну, а загалом, як вам здається, сьогодні в самому суспільстві стоїть питання між Європейським Союзом і Митним Союзом? Чи це вже вирішено, і якби люди вже все вирішили і знають, куди вони просто хочуть? Просто коли обираєш між безвізовим режимом і абстрактною дружбою з старшим братом, то якось так не стає питання, абсолютно. Вибираючи там між Ладою Каліна і там і Мерседесом, то також якось тут не виникає питань. Газом. Із цим всім і газом. Але ж, от, знову ж таки, оцей релігійний аспект, про який ми говорили, оця вся теорія руського міра, яка дуже активно фінансується з боку Росії, і взагалі просто ця маніпуляція, яку ці етажі наші браття і все таке. Тобто в певних людей це вибір є, точніше в суспільстві в самому, воно розколоте. Є, звичайно, люди, які будуть завжди плакати за Радянським Союзом, а цей Митний Союз, він якраз і є за образом і подобою намагання відтворити те, що було в Совку. От, наприклад, Сполученим Штатам це дуже не подобається, я їх розумію. Ну і між людьми, які притомні, які завжди хочуть рухатися вперед, іти якось жити все-таки в нормальних умовах, в умовах свобод. Тут не тільки йдеться про ковбасу, що вона буде кращої якості там, чи дешевша, а йдеться про просто про рівень життя і про... Ну все-таки, ну, по-моєму, так, ну, Євросоюз – це ж найпотужніша структура взагалі у світі, яка є. Ну і це і наостанок хочеться тут додати, що ну мені все-таки здається, що Митний Союз – це такий вибір мазохістів із втратою пам'яті.